Ваші оплески Олександру Пономарьову! Та бездоганній Олі Цибульській. Цибульська, зачекай, здається, ти мій текст читаєш, переплутала щось. Ні, Нікіта, це мій текст, все добре. Цибульська, заспокойся, ти тебе себе так любиш, що тепер вирішила себе околошувати прям? Може, ти свою пісню зараз заспіваєш, коли є така нагода? Ой, а ви подивилися вже кліп? Сукня біла, мої очі для тебе тепер, моє тіло для твого тіла. Цибульська, ти сама зараз як рекламний білборд своєї пісні, я тобі скажу. Ви чули цей жарт, так? Нікіта, котику, якби пан Достоєвський дожив до наших часів так. І сидів десь тут в першому ряду на нашій премії і почув оцей твій жарт, то він би свій твір «Ідіот» написав не за 2 роки, а за 2 хвилини. І перестань зачіпати мою суку. Цибульська, не продовжуй мені, будь ласка, життя своїм гумором. Благаю. Годі, ми не для цього сюди зібралися. Зараз у нас, друзі, ще одна номінація. І так, увага на екран. Номінація «Денс Хіт». «Денс Хіт» в номінації представлені. Альоша Калина. Кіше і Осадчук. Один день. Злата Огнєвіч. Танцювати. Забуду, що я не твоя. Тамірлан Альона. Поко-покохай. Яна Шкода. Що ти пустив усе за вітром, Шкода. Заплакані очі, ті очі. Ну що, друзі, для оголошення переможця у номінації «Денс Хіт» ми запрошуємо на цю сцену засновника дитячого фестивалю «Яскраві діти України» Ярослава Москаленко. Та переможецю дитячого фестивалю «Яскраві діти України» володарку гран-при фестивалю «Чорноморські ігри» Лізу Волощенко. Зустрічайте оплесками гучніше. Добрий вечір, Україно! Саме завдяки таким талановитим яскравим дітям я маю величезну честь сьогодні стояти тут на цій сцені перед такими високоповажними глядачами. В залі кращі серед кращих. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати команду М2 за те, що жарптиця повертається. Дякуючи таким проектам, в Україні народжується креативна меншість, яка нашу країну рухає правильним курсом. Зі мною Єлизавета Волощенко. Ця дівчина виграла «Чорноморські хвилі». Це тобі. Це ще не все, друзі. Вона виграла національний проєкт «Яскраві діти України». І ця дівчина достойно представила нашу неньку Україну на світовому фестивалі, взявши 2-ю премію на фестивалі всесвітньому «Санремо Джуніор». Я думаю, що буде дуже справедливо, якщо саме Лізонька зачитає нашого номінанта. Тримай, Ліза. Лізочка, приготуйся, ти переможця «Чорноморських ігор», а зараз оголошую ще переможця в нашій номінації. Денсики. Злата Огнєвіч. Вітаю. Вітаємо Злату Огнєвіч з перемогою в номінації «Денс Хіт». Злата вже піднімається на нашу сцену. Аплодуємо Златі Огнєвіч.
Вітаю вас, Україно! Друзі, правда, це дуже неочікувано, це дуже емоційно. Мені хочеться піщати, танцювати. Ми будемо танцювати, я буду для вас працювати і співати для кожного хлопця і дівчата в цій залі. Дякую, дякую своїй команді, дякую каналу М2, дякую Таврійським іграм, дякую всім, хто створив цю премію, і дякую Міші Некрасову за такі чудові пісні, за ці ритми. Ми просто вирішили робити те, від чого ми отримуємо задоволення. І я дуже рада, що це резонує із вами. Я дякую своїм шанувальникам, які зараз зі мною приходять на мої концерти, в турі. Я обіцяю вам подарувати всю любов, яка є в мені, всю музику. Друзі, до наступної зустрічі, до нових класних пісень. Я вас люблю і дуже-дуже-дуже дякую вам! Злата Огнєвіч, переможець номінації «Денський Злата», вітаємо тебе! Звичайно, вітаємо і хочемо чути ще більше ритмів, чуючи яких хочеться танцювати і запалювати. Ой, Нікіта, неймовірний вечір. Я трошки поспівала на сцені, Злата трошки поспівала, я в білому, Злата в білому. Хто стрункіший? Ну, слухай, зараз буде батл, я відчуваю. Та який батл? Сьогодні справжнє свято. І я дуже хочу, щоб це свято не завершувалося. І повірте, друзі, попереду ще велика кількість справжніх сюрпризів. У нас обрано переможця в номінації «Денс Хіт», а далі що буде? Далі, Оль, можливо, хтось викидає номінацію «Релакс Хіт», бо комусь захочеться відпочити. Я ж на таких підборах, глянь, блистять. Високі, ноги болять, я б із задоволенням. От щоб зараз хтось релакс поспівав, а я тихесенько б собі посиділа, трошечки відпочила, знаєш, набралася сил. Але, на щастя, українці все-таки знайшли вихід. Вони вміють в танці розслаблятися, тому що і номінація «Релакс Хіт» може плавно перейти до якоїсь номінації «Заснув Хіт». Ну, а цього ми допустити в жодному разі не можемо. Тим паче зараз у прямому ефірі каналу української музики М2. Чи храпів хіт? Але я думаю, що сьогодні у нас у залі і біля своїх телеекранів не засне жоден із глядачів, тому що попереду багато української музики, яка з кожним роком стає все більш якісною, все більш справжньою, яку запрошують за кордон, яку люблять і не перестають поважати і слухати. Знає, Цибульська, ти особливо чекаєш вихід наступних артистів. А чого це? Ну трохи чекаю, тому що зараз на сцені з'являться сексапільні, закриті діти вуха, я сказала вже, хлопці, справжні мени. І дивлячись на таких, я не танцювати не можу. Зустрічайте на сцені... Розслабилася, давайте вже. На сцені «Золотої жартиці» гурт «Без обмежень». Хочеш? Хочу.